На Рівненщині оперштаб вилучив 3 мотопомпи, 2 авто та видобутий бурштин. Посеред білого дня 14 березня у лісовому масиві поблизу села Грицьке Дубровицького району поліцейські застали старателя, 36-річного жителя райцентру, коли той працював за мотопомпою і вже встиг намити декілька камінців бурштину серцю. Із місця події поліцейські вилучили сонячне каміння та техніку. З місця події поліцейські вилучили сонячне каміння, мотопомпу заводського виробництва, пожежний рукав, водозабірний шланг та інше обладнання для незаконного промислу. За фактом порушення правил охорони надр розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 240 Кримінального кодексу України. А вже вночі 15 березня у цьому ж районі поліцейські виявили та вилучили залишені на місці незаконного видобутку бурштину безгосподарську мотопомпу кустарного виробництва з обладнанням і автомобіль УАЗ. Також у північних районах Рівненщини поліцейські вилучили 4 мотопомпи. На цей раз вже у Володимирецькому, Дубровицькому та Рокитнівському районах, окрім вилученої техніки, затримали і 4 особи. Під час відпрацювання Володимирецького району місцеві поліцейські разом із приданими силами оперативного штабу в урочищі Лазок застали за незаконним промислом 4 жителів Володимирця. З місця події вилучили мотопомпу заводського виробництва, 2 пожежних шланги та інше обладнання. Ще одну мотопомпу правоохоронці вилучили в урочищі Мости поблизу села Озеро. Крім того, поліцейські вилучили 2 мотопомпи кустарного виробництва та приладдя поблизу села Людень Дубровицького району та неподалік Єльно-Рокитнівського району. Знову підпал. У Рівному вщент згорів елітний позашляховик. Цієї ночі у Рівному на вулиці Княгині Ольги невідомі підпалили елітний автомобіль місцевого підприємця. Останній оцінює збитки від підпалу у 300 тисяч гривень. Повідомлення про загоряння автомобіля на вулиці Княгині Ольги обласного центру надійшло до поліції сьогодні, 15 березня о 6 ранку. Пожежу побачив охоронник та одразу викликав працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Слідча оперативна група на місці події встановила, що займання автомобіля марки BMW X5, що належить 52-річному місцевому жителю, сталося у період з 21 по 3 годину ночі. Господар, який разом із сім'єю проживає в будинку, припаркував свій транспортний засіб поблизу. Чоловік працює приватним підприємцем та пояснив поліцейським, що не підозрює нікого. Нарколабораторію із виготовлення метамфетаміну викрили поліцейські у Рівному. У підвальному приміщенні багатоповерхівки на вулиці Польова працівники управління протидії наркозлочинності накрили чергову нарколабораторію, у якій саме готували метамфетамін. Поліцейські вилучили 4 каністри з в'язкою речовиною із білим осадом, скляну пляшку, наповнену речовиною, схожою на соляну кислоту, та лабораторне обладнання для виготовлення наркотичної речовини метамфетамін. Чоловік, який раніше притягувався до відповідальності за крадіжку, пояснив поліцейським, що виготовляв метамфетамін для власного вживання. Освідчення показало, що він перебував під дією наркотику.